чоловік у лікарні, а ліки так подорожали, що не до невозможності. Що все далі хоче, бо не розумію. Будемо казати, що майже ніяк, лише підняттям цін. Вийшов на пенсію, мав грубо $500 при рахунку, зараз менше 100. Ну, ціни ростуть, пенсія остається на місці. Та ця гривня вже впала на ніч. Ніч не коштує. Доки цей уряд буде, доки їх не переб'ють у парламенті, доти так усе буде. Зарплати ніякої, життя ніякого, ціни уверх, а наша влада керує. На даний момент я навіть хвора, та купити ліки за ті гроші, які зараз, то є дуже складно. Воно тяжко, зарплати не підвищуються, нічого не підвищується, а ціни ростуть, послуги ростуть, важко. Ну, на мене особливо ні. А як так? Та так, тому що воно буде падати, буде далі і не знаю, коли воно зупиниться, напевно тоді, коли закінчиться війна. Ну а так, як усіх вплинуло, дійсно вплинуло, то я лише так кажу. Рахуйте, в два рази менше можна купити тепер, чим можна було за ту пенсію, що я доставала. Особливо на продуктах харчування, да і на всьому, і побутова техніка, вважаєте, харчування, одяг, цілком все. Пенсії не піднімають, але владі треба особливо банківську систему, значить, треба прибрати державної владі, розумієте, до рук.